чеський тер'єр – це люблячий і вірний друг. Маленький, добродушний і спортивний, він завжди веселий і товариський. Незважаючи на те, що сьогодні цього песика тримають як товариша, все ж таки це мисливська собака. Вона зберігає схильність до полювання, витривалість, ентузіазму. Чеський тер'єр безстрашний під час полювання, не відступає навіть перед великими тваринами. Ці чотири лапи сповнені енергії, люблять грати і бігати, так що активність у них дуже висока. А ще чеські тер'єри обожнюють рити землю, наприклад, підривати паркан. Однією з особливостей породи є те, що вони люблять поїсти і здатні красти їжу.